Пенсіонер пенсіонеру, пенсіонер дітям та діти пенсіонеру. В Хмельницькому підбили підсумки обласного конкурсу волонтерів похилого віку. На з'їзд з'їхалися люди зі всієї області. Волонтерство – це добровільна діяльність. І ми приурочили наше зібрання до року 25-річчя Незалежності України і до року Міжнародного дня волонтера. Люди похилого віку вже кілька років демонструють – вік волонтерства не завада. Пані Олександрі вже понад 90, але це не заважає жінці допомагати нашим військовим. Я зразу ж, ще в грудні 2014 року, відправила їм в зону АТО всі 12 снів Пресвятої Богородиці. Крім того, передала молитви обереги, щоб їх минували і снаряди, і пулі. Допомагають пенсіонери і учням. В школах проводять заняття патріотизму. Іван Кошелєв пройшов Другу світову війну, тому не зі слів знає, що таке подвиг та як зростати вірним сином своєї країни. Веду воспитательную работу патриотического характера, интернационального характера. В своей работе очень активно использую не только личные встречи. Я заснял 14 видеофильмов о боевой деятельности, написал 15 книг о своих фронтовых воспоминаниях. И вот весь этот материал я активно использую при встрече с нашими студентами. Люди кажуть, будуть допомагати нужденним, поки зможуть і буде потреба. Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».